минулого року батьки іногородніх дітей вирішили, що батьки повинні сплачувати повну вартість за харчування дітей у дитсадках, а це 22 гривні на день. Наступною неприємною новиною для батьків був наказ, який вступив в дію з 1 червня 2018 року, і він зобов'язує батьків платити додатково 1215 гривень за освітні послуги в дошкільних навчальних закладах, як альтернатива тернопільська прописка. Однак, якщо батьки не мають ні того, ні іншого, що їм робити? Про це ми сьогодні запитаємо нашу гостю, а це Ірина Сум, заступник начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Я вас вітаю. Дякую. Доброго дня. Доброго дня. Отож, десь півроку тому Ольга Похиляк говорила, що в наших дитячих навчальних закладах дошкільних навчається близько 1500 іногородніх дітей. Скажіть, будь ласка, яка це кількість зараз, чи вона не змінилася, і взагалі як відбувається оплата за їхнє навчання у дитячих садках? Управління освіти і науки Тернопільської міської ради моніторило ситуацію і протягом 2017 року, і зараз протягом 2018 року. Хочу сказати наступне, що дійсно у 2017 році кількість дітей, які виховувалися у дошкільних закладах міста і відповідно не мали реєстрації у місті Тернополі, ця кількість становила 1558, 1582, тобто ця кількість вона постійно коливалася в силу того, що діти прибували до закладів дошкільної освіти і, відповідно, десь вони або батьки їх реєстрували, або інші моменти. На сьогоднішній день ця кількість дітей становить 986 дітей. Ми окремо моніторимо ситуацію по об'єднаних територіальних громадах, по обласних центрах і по інших районних центрах Тернопільської області. То хочу сказати наступне, що дітей, які виховуються, але зареєстровані і проживають відповідно у Байковецькій ОТГ, їх кількість становить 116. Дітей Тернопільського району, їх кількість становить 382, проте оплату за дітей Тернопільського району Тернопільська районна рада буде здійснювати за 341 дитину. Я згодом поясню. Справа в тім, що є серед цих дітей, батьки яких працюють у комунальних підприємствах, установах Тернопільської міської ради. Тобто їм сплачувати взагалі не потрібно? Їм сплачувати абсолютно не потрібно. І, відповідно, це діти з інших районів Тернопільської області, і їхня кількість становить, зараз вам скажу, 334 дитини. Тобто це власне ті діти, за перебування яких батьки, ну, в силу певних обставин, якщо немає відповідної угоди, підписаної між територіальною громадою чи районною радою, вони сплачуватимуть за послуги, як користувачі послуг у закладах дошкільної освіти. Поясніть, будь ласка, наразі з міською радою, які органи самоврядування уклали такі угоди про перерахунок коштів на навчання дітей? Управлінням освіти надіслані були угоди у всі територіальні громади і, відповідно, де немає цих територіальних громад, районним радам. Станом на сьогоднішній день підписані угоди із Залозецькою ОТГ, Байковецькою ОТГ і Тернопільською районною радою в частині підписання на сесії Тернопільської районної ради. І, відповідно, даний договір про міжбюджетний трансфер буде погоджено на черговому засіданні сесії міської ради. Хочу зазначити, що із Залозецької ОТГ у нас заклади дошкільної освіти відвідує 7 дітей, із Байковецької – 116 дітей. Але це приблизно половина тих дітей, які входять в цю загальну кількість іногородніх дітей. Як щодо іншої частини? Чому інші громади, чи районні ради, чи сільські ради не погодились? Справа в тім, що окремі районні ради і територіальні громади, вони прописали такі листи, що вони даної проплати здійснювати не будуть. Через те, відповідно до рішення міської ради пункту 4, якщо немає відповідної угоди про міжбюджетний трансферт із територіальною громадою чи районною радою, таку проплату здійснюють безпосередньо батьки.
Через те і був підготовлений та виданий наказ управління освіти про встановлення плати в закладах дошкільної освіти за перебування дітей, які не зареєстровані у місті Тернополь. Власне, цей наказ виданий на виконання рішення міської ради про взаємовідносини з об'єднаними територіальними громадами, органами місцевого самоврядування у сфері надання послуг. Власне, у цьому рішенні була визначена і сума проплати, тобто фінансовий норматив витрат на ці послуги. В цьому рішенні також прописано і на інші послуги, які застосовуються і в лікувальних закладах. Що стосується закладів дошкільної освіти, цей норматив становить 1215 гривень. Хочу таке роз'яснення внести, і щоб батьки десь розуміли, і інші районні ради, територіальні громади. У цю суму 1215 сюди входить заробітна плата з нарахуваннями, сюди входять поточні видатки, сюди входять також комунальні послуги та харчування. Виходячи з цього, ми проаналізували оцю суму 1215 і вивели норматив на день, не враховуючи харчування, оскільки харчування, воно входить відповідно до рішення виконавчого комітету, визначені вартості харчування для дітей першої молодшої групи і для садових груп. Ми знаємо, що це для садових груп 22 гривні для дітей, які не зареєстровані в місті Тернополі, і 14 гривень – це для дітей, які проживають і зареєстровані у місті Тернополі. Власне, вартість перебування оцих витрат, які йдуть за перебування дитини у садочку, складає 50 гривень 32 копійки. І батьки проплачують виключно за дні перебування дитини у закладі дошкільної освіти. Точно так само, як і за харчування. Тобто за харчування вони ж не платять за цілий місяць, ходила дитина чи не ходила. Якщо дитина відвідує садочок, батьки здійснюють проплату за перебування, якщо це стосується батьків, які не зареєстровані у місті Тернополі, і, відповідно, здійснюють проплату за харчування. Попередній репортаж і оці розмови, які точаться навколо цього наказу, десь трошки інформація була дана неточна. Не 1215 і ще плюс за дні перебування, а за день перебування вартість складає 50 гривень 32 копійки. І проплату батьки будуть здійснювати до 5 числа місяця, який іде за місяцем, яким дитина відвідала дошкільний заклад. На практиці як це? Тобто наказ у нас діє з 1 червня. З 1 червня діти відвідують заклад дошкільної освіти. Відповідно, йде в журналі реєстрації дні перебування дитини в садочку. І вже від кількості відвіданих днів іде обрахунок за перебування дитини в закладі дошкільної освіти і окремо йде обрахунок по харчуванню. Ми таким чином розмежували, щоб не було неясностей в частині, бо в такому випадку, якщо ми 1215 врахуємо сюди харчування, тоді би вартість становила 58 гривень, а харчування для іногородніх відповідно би зменшилося на ось цю різницю у 8 гривень. Для того, щоб не було десь ось таких непорозумінь, і управління освіти підготувало такий лист роз'яснення для керівників, враховуючи те, що десь батьки неоднозначно сприйняли цю інформацію, вони порахували, що це має бути і 1215 за місяць, і окремо ще за дні перебування. Ви пригадуєте ту суму, яка була виведена в межах 3000 гривень. То хочу сказати, що там не буде такої суми в межах 3000 гривень, тому що, враховуючи оці розцінки, які визначені, то відповідно, що
Ось така ситуація. Я намагалася знайти на сайті вашого управління цей наказ, і роз'яснення нічого наразі немає. Чому наразі не виставлено? Дивіться, справа в тому, що ми попередньо збирали керівників закладів. Керівники закладів ознайомлені були з цими моментами. Через те ми десь не вбачали, можливо, за доцільне ці роз'яснення надати на сайті. Але враховуючи такі численні звернення батьків, ми однозначно дані роз'яснення розмістимо і на сайті управління освіти, і якщо буде у цьому така необхідність, то ми надамо роз'яснення і відповідно на сайті міської ради, щоб десь розвіяти отаку невпевненість батьків у тому, що такі от, ну, можливо, великі суми, як для кого вони будуть вдаватися. Насправді батьків дійсно багато запитань в активістів. Ми, зокрема, поспілкувалися із Павлом Іванечком, активістом із Євромайдану. Він прокоментував рішення цього наказу, деякі пункти. Я пропоную зараз його послухати. На мою думку, написаний взагалі незрозуміло, його вивчали юристи, він дуже дивний. Я вам можу буквально декілька фактів таких навести. Ну, наприклад, наказ називається про встановлення плати в закладах дошкільної освіти за перебування дітей. Наголошую, за перебування дітей. В той час в першому пункті написано, що з 1 червня 2018 року здійснювати нарахування за надання освітніх послуг. Тобто наказ про оплату за перебування дітей, а в самому наказі йдеться про надання освітніх послуг. Тобто, насправді, можливо, для людини, ну, яка різниця, так? Але в нас є законодавство, і це трошки різні поняття. Перебування дитини в садочку і надання освітніх послуг. Дійсно, заклад має право брати кошти за надання додаткових освітніх послуг, але які йдуть поза межами програми дошкільного виховання. А програма дошкільного виховання – це якраз є перебування дитини в садочку. А додаткові освітні послуги – це, наприклад, може бути якийсь факультатив з іноземної мови, якийсь гурток і так далі, і тому подібне. На це є право брати плату з батьків додаткову. І другий момент, знову ж таки, з наказу вказано, що оплата нараховується 50 гривень 32 копійки, і батьки сплачують за фактичні дні відвідування. Але в пункті 5 знову ж таки написано, що нарахування здійснюється до 5 числа поточного місяця. Тобто ми ще не розуміємо, наприклад, зараз на червень місяць, тобто до 5 червня батьки мали би заплатити за червень. Але яке в них буде відвідування фактично, ніхто не знає. Тобто як потім робити ці перерахунки, невідомо. Ну і знову ж таки, в тому ж першому пункті написано у розмірі 1215 гривень на місяць або 50 гривень 32 копійки на день. Якщо ми перемножимо на середню кількість днів, то ми не вийдемо на 1215 гривень. Тобто знову ж таки, що тут закладається, невідомо. Бачимо, наскільки незрозумілі деякі пункти. Поясніть, будь ласка, так, щоб люди зрозуміли. Тож, яка відповідь є на ці певні моменти? Дійсно, оплата за освітні послуги, які надаються дітям, батьки яких чи діти не зареєстровані у місті Тернополі, з розрахунку 50 гривень 32 копійки в день. І проплата буде здійснюватися за фактично відвідані дні. Я погоджуюся, власне, з цього приводу, і ми даємо у листі роз'яснені, що оплата буде здійснюватися за дні відвідування дитиною закладу дошкільної освіти. Тобто сьогодні батькам, ну, немає такої необхідності десь переживати, що вони умовно там до 5 червня не провели розрахунок з закладом дошкільної освіти за перебування дітей за червень. Невідомо, даний, скільки в них буде. Зрозуміло, це логічно, і ми також до цієї думки прийшли. І, власне, в цих роз'ясненнях це буде додатково сказано і керівникам закладів дошкільної освіти, і, відповідно, батькам, про те, що це буде виключно за дні перебування дитини у закладі дошкільної освіти. Тобто за червень вже буде сплачено в липні? За червень буде сплачено в липні, за фактично відвідані дні у червні.
Ще один момент, який хвилює навіть не один батьків, вони говорять, що для них це дійсно дуже важко сплачувати за дитину таку суму, адже є батьки, які не мають роботи, ну, різні є життєві обставини, і водночас немає тієї ж самої прописки. Для прикладу, можу зацитувати одну маму, Ірину Сумчі, яка є мамою двох дошкільнят, вона говорить, цікавить перелік категорій, які не платять, а він чітко не виписаний, чомусь не беруть до уваги багатодітних, не сплачувати можуть власники приватних підприємств, але їхні офіційно оформлені працівники платитимуть. Чому так, не розумію? Чи є у вас пояснення? Чому так? Дивіться, власне, і оці пільгові категорії, яким надається десь пільга при оплаті за отримані послуги, також визначена рішенням міської ради. У первинному рішенні лютневому 2017 року прописано, що пільгою користуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і діти-інваліди. І також, якщо один із батьків, відповідно, зареєстрований у місті Тернополі. Що стосується наступного рішення, яке також прописане у даному наказі, це рішення міської ради вже від листопада 2017 року. Там дійсно розглянуто категорії, де прописані наступні. Пільга надається дітям, громадян, які працюють у комунальних установах, підприємствах, організаціях Тернопільської міської ради і підприємствах, які обслуговують житловий фонд міста, приватних підприємців, власників приватних підприємств, товариств з обмеженою відповідальністю, які сплачують податки до бюджету міста Тернополя. Власне, ми відштовхуємося від тих категорій, які прописані у даних рішеннях. Хочу зазначити наступне, що в період децентралізації і виконуючи наказ України про освіту, такий довгоочікуваний, не наказ, а закон України про освіту, де чітко прописано у повноваженнях міських рад, районних рад і рад територіальних громад питання щодо забезпечення доступності дошкільної, середньої та позашкільної освіти. То, враховуючи те, що місто Тернопіль в першу чергу надає цю послугу дітям, які проживають і зареєстровані на відповідній території, відповідно, ця послуга є додатковою для тих дітей, які не зареєстровані у місті Тернополі. І за них мала би подбати та територіальна громада чи та районна рада, на території якої вони проживають. І мала би працювати над тим, щоб створити умови для здобуття дошкільної, середньої та позашкільної освіти. Власне, це регламентовано повноваженнями статті 66 Закону України про освіту. Однак є от певні моменти в цьому випадку. Для прикладу, мама чи тато працює на приватному підприємстві, вони не є зареєстровані в Тернополі, але податки за те, що вони працюють тут, в Тернополі, платяться у міський бюджет Тернополя. Відповідно, ніхто, де вони приписані, чи в громаді, чи в іншому органі самоврядування, вже не перерахує гроші, кошти, адже скаже, ти ж працюєш на міський бюджет Тернополя. Ні, я хочу тут не погодитися, що але у нас була ситуація, коли ми готували матеріали для підписання договору із Тернопільською районною радою. І багато населених пунктів входить, власне, до Тернопільської районної ради. У тих населених пунктах, де функціонують заклади дошкільної освіти, районна рада за дітей, які зареєстровані у цих населених пунктах, вона проплати міській раді не здійснює. Тобто вони розуміють, якщо вони створили умови, батьки мають право користуватися дошкільною освітою у їхньому регіоні. Для прикладу, можу також назвати і Великогаївську територіальну громаду, яка також має на своїй території має заклад дошкільної освіти. І, відповідно, вони можуть створити і мають можливості створити умови для того, щоб всі діти, які проживають на їхній, зареєстровані у тих населених пунктах, які відносяться до Великогаївської територіальної громади, вони можуть відвідувати заклад дошкільної освіти. А тут, коли складаються такі обставини, то зрозуміло, що районні ради і територіальні громади оплачують за ті послуги, які надає заклад
міста Тернополя. Ми спілкувалися з батьками, вони не погоджуються з цим пунктом і говорять про те, що вони готують позов і хочуть, аби скасували або ці конкретні пункти, або весь наказ. Яка є ймовірність того, що взагалі цей наказ буде змінений і буде перелік більш ширший, більш справедливий, скажімо так? Дивіться, станом на сьогоднішній день я не готова вам сказати про зміни до тих категорій, які би могли бути звільнені від оплати за освітні послуги з цього приводу. І якщо батьки будуть готувати такий позов, відповідно, що він буде врегульований у правовому полі. І якщо будуть прийняті рішення щодо неправомірності чи інші якісь моменти, то зрозуміло, що ми будемо тоді працювати над тим, щоб регулювати дані питання. Не можу оминути випадок, який стався 7 червня у Тернополі в дитячому садку номер 20. Адже тоді хлопчика 5-річного Рената Хасана не пустили вихователі в дитячий заклад, в його дитячий садочок. І це було дуже неприємно, як і матері, так і дитині. Розкажіть, будь ласка, чи розібралися в вашому управлінні, з чиєї вини це сталося, чи наказ виконували вихователі і чому це сталося? Зрозуміло, що ця ситуація нам добре відома, оскільки ми за неї знаємо, так само, як і всі і глядачі, і слухачі нашого міста. В тому плані, що вихователь, який в групу відвідував Ренат, вона з її пояснення неодноразово говорила мамі про те, що у неї є заборгованість по харчуванню. І інформація, яку нам надали станом на 14.00 у п'ятницю 8 червня, виконуючи обов'язки, вона дійсно нам надала інформацію про те, що є заборгованість по оплаті за харчування у цих батьків. Однак, з'ясувавши вже всі моменти до кінця, і проаналізувавши ситуацію, ми з'ясували той факт, що проплата за травень, вона дійсно була проведена з порушеннями, і вона була здійснена 6 червня, тоді, коли вона мала бути проведена, до 5 травня. А проплата за червень повинна була бути здійснена до 10 червня. Відповідно, мама цю проплату також здійснила безпосередньо 10 червня. Вчора нам виконує чи обов'язки директора, показала ці платіжки, що батьки за харчування проплату внесли. Що стосується відповідно наказу про встановлення плати у закладах дошкільної освіти за перебування дітей, які не зареєстровані у місті Тернополі, то наскільки нам пояснює і виконуючий обов'язки на той момент директора закладу, і безпосередньо вихователь, що вони з мамою вели розмову не з приводу даного наказу, а з приводу оплати за харчування. Через те я принагідно хочу десь запевнити батьків, можливо, десь сказати, що не до кінця і виконуючи обов'язки, і вихователь групи, однозначно, що вона поступила неправильно, тому що дитина не могла бути виключена із закладу дошкільної освіти. В мене також в п'ятницю були і представники, журналісти, і ми аналізували ситуацію щодо відрахування дитини із закладу дошкільної освіти. То є певні моменти, коли ми можемо відрахувати дитину. Однак тут про відрахування абсолютно ніяка мова ще не йшла. Вихователь, з її слів, вона сказала мамі про те, що вона не буде відвідувати, якщо вона не здійснить цієї плати. У нас зовсім трошки є часу, і я хочу лише зацитувати виконуючу обов'язки завідувача начального закладу 7 червня. Вона коментувала журналістів, це з її слів, я цитую: «Ми не пускаємо дитину до садочку, бо мати не оплатила 1215 гривень. Нам сказали, що якщо не оплатять батьки, то платити будуть вихователі, я свої гроші й давати не буду». Бачите, тут у нас виходить така от розбіжність. Коли ця людина, от я вам кажу, що буквально вчора вона була у нас, і ми аналізували цю ситуацію, взято в неї пояснення, цих моментів там не прописано. Ми візьмемо це до уваги, відповідно, до кінця з'ясуємо ці моменти, які були проговорені і виконуючі обов'язки, і безпосередньо вихователи. Мусимо завершувати. Ще скажіть, якщо не проплатять батьки цю суму необхідну, батьки іногородніх дітей, чи буде їх дитину виключено?
закладу? Чи будуть такі випадки повторюватись, коли їх не буде допускати у садочок? В будь-якому випадку ми будемо діяти в межах і виключно в правовому полі. Якщо у нас чітко в положенні про дошкільний навчальний заклад прописано, що дитина може бути відрахована із закладу дошкільної освіти за неоплату за харчування протягом 2 місяців без поважних причин, то, зрозуміло, і за 10 днів керівник закладу зобов'язана повідомити батьків письмово про те, що дитина має буде бути процедура, однозначно, це має бути відповідна процедура. І я не думаю, щоб ми до таких десь моментів вдавалися. Дуже вам дякую, що завітали до нас сьогодні, і дякую вам за розмову. Це була важлива розмова. Сподіваюся, що будемо ми мати не такі конфліктні теми для зустрічей. Глядачам нагадую, сьогодні у гостях у нас була Ірина Сум, заступник начальника управління освіти та науки Тернопільської міської ради. Я вам дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.